Ви красотки. Йди до вас. Ти така гарна, ви взагалі гарні. Я знала, що ви будете сильно гарні. Так? Да? Да, тому я з тим сказала, та ну одягайся, як хочеш. Я ні, думаю, це правда. Ні, так я з ними так голову будуть. А я така думаю, нога знаю, зараз вона прийде. Це в своїх пір'ях. А я в шортах прийду. Я така думаю, ну і буде випуск на ютубі на контраст. Я вам розкажу зараз дуже випуск на ютубі, як виглядіть стильно. Дівчинки, я зараз розкажу дуже смішну ситуацію. Прям, можна сказати, по гарячим слідам. В мене є знайомий. Запрошує мене на побачення. Запрошує. Я така, ну ок. Схожу. І ми з ними домовляємося, кажу, ну давай підемо десь погуляємо, там, потім зайдемо щось вип'ємо, типу то. Він, да, давай я тебе там заберу, поки, все. Я ж одяглась, ну слухайте, побачення. Mm-hmm. Що я розумію? Я одягла сліп-дрес, я одягла зачіска така, умничка. Да. Добре, що це ми дуже давно з ним знайомі, ну типу, ну прям як дружання, просто з романтичним підтекстом. Та все, да, ти можеш написати. Значить, я виходжу. В шортах, в ізіках, і ми просто сміємося, падаємо. Він каже, я думав, ти в ласінах прийдеш, а ти прийшла така багічська королева. Красавиця. На свидання не було назвати. І ми дуже довго з цього сміялися, домовилися, що наступного разу він приходить на костюмі, а я в ласінах. Тому от, Таніша. Хоча я тебе бачила в ласінах, але... Ну це ти, розумієш? Так. Романтика, шляпа, така... А ти ж мене ще знаєш зі шляпою, чи ні? Так, звісно. Так, Свєта, Блохта... Господи, щоб я вдавилась, Блохта починалася... Це ж неізвісний, да, красавице. Да? А що твоя ося екс напарниця? Боже, Танюша, в мене вже стільки в житті було екс. Да? Ну я її не знаю, не написано. Ні, нічого. Ну тому що, знаєш, щоб стати успішною, от час показав. Вона теж щось веде про Київ ще? Та не знаю, я не знаю, чесно, але час показав, хто справді чим займався. Тобто, підтримую. Я завжди за те, що перевіряється час. Так, дівчата, розповідайте, що робити? Друзі, вітаємо вас. Сьогодні у нас новий сніданок, як завжди. Є я Анюта, є прекрасна Танюша Чабанова. А кухні моєї немає. А кухні Анюткіної немає. Ми в новій вітальні. Сьогодні ми вирішили снідати в шикарній локації Fairmont Grand Hotel. Нам, здається, вам точно сподобається. Як завжди, будемо говорити про все на світі, ви вже це зрозуміли. Я би трошки кашляти, це вирізати. Ти зараз кажеш, як ти мені здесь кашляєш. Ні, ну я не подумаю, що мене треба в тому диспансі. Я не подумаю, що це не свіжий випуск. А, ти мені здесь кашляєш по місту. А тільки, а що, а війду не кашляєш? Я ще не здорово. І сьогодні, чому ми запросили Танюшу? Я не знаю. Я розкажу. Я не знаю. Я розкажу. Танюші ми з ними дуже-дуже давно, так. Точно, от особисто з 18-го року. Познайомились у мене на майстер-класі, на воркшопі про Інстаграм. Потім почали трошки спілкуватись, і Танюша мене познайомила з нашою улюбленою всіма нами астрологом Софією Савич. Але Танюша приходила на майстер-клас, і в неї був такий величезний запит стати блогером. Ти хотіла проявляти. Я смішно не звучала, ну для дорослої людини, знаєш, типу, ну це типу діти зараз, це прям захоплює їх там стати тіктокером і одразу там заробляти мільйони. Але я вже була доросла дівчинка, але все одно хотіла стати блогером. Слухай, ти хотіла себе проявляти, насправді. Ну так, перш за все. І я, бачивши Танюшу, я розуміла, що насправді це готовий лідер думки. Просто чомусь не складається час і, так скажімо, місце. Таніше, ну, за цей час вона працювала на класних посадах, класних компаніях, великих. Вибудувала кар'єру. Так, будувала кар'єру. І тут, просто в якийсь момент, я бачу, що Танюшечка мелькає тут. І що вона робить? Вона робить розклади Таро. Вона робить розклади Таро, вона веде свій блог. І це все настільки органічно, от вона така, як я її пам'ятаю там, в 2018 році, просто нарешті
настав час, місце, вона наважилась піти з роботи і зайнятися тим, чим дійсно хоче, любить і завжди мріяла. І так. От саме задля цього я тебе запросила, щоб ти ну, звичайно, щоб ти витягнула карту. Звичайно, для всіх, хто буде дивитися, ми витягнемо карту. І для Ані. І для Ані. Але це особисто. Але все ж таки, найперше, я тебе запросила, щоб ти розповіла, як же цей ти за свою мрію не побоятись, почати свою справу, піти з роботи. Як все кинути? Розкажи, як все починається? На вашому каналі можна казати слово? Як воно? Чи ні? Кажи. Кажи кашля, вирішив. Ні, чекай, ми можемо в цьому випуску. Все, що не потрібно, значить, її можна запікувати, а ти ж закажеш. Це просто буде натурально, абсолютно для... Слухай, по-перше, дуже рада тебе бачити. Дякую за запрошення, вас рада бачити дівчатам. Я сподіваюся, вони мене не ненавидять, бо я спізнилась на 50 хвилин. Може, вони це виріжуть, якщо не виріжуть. Ну, в них, коротше, нема шансу, бо якщо ми не виправляті. А ми майже нічого не виріжемо, у нас таке все не буде. Я не люблю монтувати, у нас нема помічника, тому все не буде. Тому мені потрібно було зараз щось класне вам розповідати, щоб дівчата ще перестали на мене ображатися. Слухай, я люблю дуже цю свою історію, чесно, тому що я прям... Ну, ти прям приклад, це точно. Я не знала, що таке в житті можливо. Я не знала, що так можна. Я чула про такі історії колись від когось, але я навіть уявити не могла, що я можу так зробити. Ну, звичайно, що, будемо казати так, що... Воно там, може, десь не зчитувалося в аудіо, це повномасштабно, скажімо так, дуже змінило життя. Ну, от сильно всі уявлення про те, яким ти хочеш бачити своє життя, яким ти хочеш бути, що ти вже не готовий терпіти. І повномасштабно дуже сильно підсилила оцю, знаєш, таку остроту відчуття життя. Давайте чесно, ми часто живемо в стані, типу, не всі, але мені здається, що багато хто в стані, зараз ще ось це пороблю, а потім вже як заживу, а от зараз я так, а потім от піде. А повномасштабно мені, для мене це особисто, от з 2022 року, з 24 лютого, я просто, мені здається, кожен день живу. Я, знаєте, як я називаю, я живу життя, наче я п'ю воду після, я ж скажу, після пробіжки, наче я бігаю, але ні. Я не бігаю, це помітно, але, наче як літо, і от тобі дуже жарко, спекотно, і ти... От десь йшов, наприклад, там з життєвого ринка. На стекло, знаєш? Да. А потім ти так хочеш пити воду, і ти її п'єш, і ти розумієш, як Аніта ось... Кока-Колу п'є. Ось це цей момент щастя. Я вже ти розкрила. Це, о, знаєш, або, ще можна зрівняти. Ні, це не буде, ми зрівняли. Добре, ладно. не обмежуй себе. Знаєш, коли ти дуже сильно хочеш в туалет, і ти не, в тебе нема поряд туалета. І єдина твоя ціль життя — це зараз досягти WC заветних. Буває таке, особливо в дорозі. Да, і ти знаходиш це місце, і ти в цей момент такий розумієш, що щастя є. Я жила раді цього моменту просто все життя. Давайте залишимо воду. І от з цим почуттям я з 24 лютого, живу. Живу, і за 10 днів до повномасштабної я перейшла на нову роботу. Там, хто буде дивитись, може не знає, бо мої підписники всі знають, їм постійно це розповідаю, що в мене 13 років кар'єри за плечима, я построїла. Ну, ще б ці профілі здається. Так, що я полишила кар'єру заради життя мрії. В мене кар'єра в міжнародному бізнесі, в міжнародних дуже відомих компаніях. Я там працювала піарницею, займалася комунікаціями. І начебто все клас. Ну, для людини, яка переїхала в Київ там, 16 років без зв'язків, без нічого, знаєш, класний результат. Але я кожного дня відкриваю ноутбук. На роботі. Так, на роботі. А мені погано.
Це дуже смішно. На останній роботі я на неї влаштувалась за 10 днів до початку повномасштабної. А потім, коли бігла, ну, схопила ноутбук і побігла, коротше, як більшість. І все, що мені подобається, це дуже смішно. Мені здавалося, якийсь час кар'єри, що класна робота — це коли тобі видають MacBook. Ну це вже така компанія. Це вже просто. Да, бо я працювала в таких компаніях європейських, ну там Henkel. Вони не видають, в них там своя політика компаній, і я думала, ну все, якщо вже MacBook, я досягла реально такого професійного. Да, ну в айтішку, коротше, я пішла, не будемо тут нікого рекламувати, тим паче це така компанія, що краще не рекламувати. І от єдине, що мені подобалось, що я відкриваю MacBook. В мене був MacBook, але не робочий. Я його відкривала, і мені чисто, ну от, мені подобалося, я ще люблю манікюр, щоб в мене завжди був красивий. І мені от єдине, що мені подобалося, тикати, ну це якби малувато для того, щоб бути щасливим на роботі. Я... Ну, хоч щось. Ну, але да, я це... І оце, ти знаєш, хоч щось, оце страшне діло. Коли ти себе починаєш вмовляти бути щасливим. Я дуже довго це робила. І знаєш, от коли ти не відчуваєш це, а тобі хтось каже, що ну, типу, щастя є. Так. А я така живу і думаю, та, а що со мною не так? Це щастя. Да. Вроді попісила щастя. Да, і води попила, і MacBook єсть. Да, і в мене класна зарплатня, ну типу, ну реально, ну уявіть. Нас придуховано просто. Да. Ну от почалась повномасштабна, люди втрачають все, роботу, все. А в мене нова робота, типу, з офігенною зарплатою. Ще й MacBook. Ще й MacBook. Там я поїхала за кордон, перші півроку була за кордоном. Побачила більше Європи, ніж до того. Знаєш, ну коротше, тобто були плюси, а я не можу. А оця мрія, от, як ти кажеш, блогерство, от я до цього дуже довго... Просто ти не ж робиш за блогерство. Ми так, знаєш, інколи зневажливо до цього ставимося, але щоб стати реально справжнім лідером думок, блогерів тьма. Да. І ти такого мільйони підписників, а теж я, тьма. А про них розповідають, а я кажу, я не знаю, хто. Але це стати реально людиною, за якою дійсно люди йдуть, прислухаються, на яку орієнтуються. Я далі про це розповім. От я дивилась один фільм, і там була така дуже крута думка. Це «Вавилон» з Бредом Піттом. І Марго Робі йому каже: ти знаєш, зіркою можна тільки народитись. Ти зірка. От я тобі теж кажу, зіркою можна тільки народити. Ні, реально, мені дуже приємно, чесно. Тому, от, дивись, знаєш, якщо зараз, щоб я завершила ту думку, я запам'ятаю про що, бо в мене така пагубна звичка перескакувати. Так чи інакше, мене вело все одно по цьому шляху бути близьким до людей, спілкуватись, розповідати, щось їм віщати. Тому що моя кар'єра, вона була також про постійну співпрацю з людьми, про їх там, якось там їх завлікати, це підтримка бренду роботодавця всередині компанії, це, ну реально, воно якось так було, що я от якось так навіть в рамках компанії наяву була. Але ну от воно чим далі, і от я за останній рік, от коли перейшла на нову роботу, я думала, знаєш, до цього я думала, бо що проблема в роботі, бо я зазвичай працюю довго в компаніях, а тут так вийшло, що я працювала до осені 21-го року в Боржомі в Маршинській, 3 роки, до цього 6 років в Хенкелі. А після Боржомі мене забрала айтішка, пам'ятаєте, була така доставка Rocket їжі? І от я приходжу 15 листопада до них, а 6 грудня їх інвестор каже: все, до побачення, грошей не буде, ми закриваємося. І так вийшло, що я їм зробила там антикризові комунікації всередині компанії, і коротше, до кінця грудня допрацювали, потім всіх звільнили. Ну, коротше, джекпот, вона називалась на кличку Щасливчик. І мені потрібно знову шукати роботу. І так вийшло, що за цей рік я встигла порівняти, чому ще так я от прийняла таке рішення, я встигла порівняти
три компанії. Тобто я закінчила Боржоми Мошинська, трішки рокет, але трішки, але все одно. І потім остання компанія, яку не можна називати вслух. Але її всі знають. І я оце мені допомогла. Ні, це не офіс президента. Не те, щоб це був офіс президента, ні. Це бетінг, гемблінг, дуже відомо. Ти можеш не називати, якщо да. Я просто... Ні, ну це сфера бетінгу та гемблінгу. Українська дуже лідер в цьому ринку, хто буде дивитися, знає. Я думаю, що вони зрозуміють, про що. І я, от реально, блін, от коли доля, то воно, ну знаєте, не знаю, воно тебе якось... все одно приведе. Веде, да. Да. От я за цей рік от капець в цьому впевнилася. І значить, працюю вже на цій новій роботі, все, ну, я супер вдячна. Блін, війна, в мене є офігенна зарплатня, все MacBook, ну, типа все клас. Але я починаю розуміти, що щось не в компанії справа. Я все на всю роботу ти брала себе з собою. Да, да. Ну і ти знаєш, ну, Аня, типу, я не поверхнева людина. В мене за плечима 5 років психотерапії. Це просто не твоє було. Ну, поняла, типу, ну, да, типу, я аналізую себе. Конечно. Але, ну, давайте чесно там. Ти просто була не на своєму місці. Це по-перше, але як це кинути, коли ти сама себе забезпечуєш? Це треба мати сталеві яйця, щоб просто типу, сказати «пока, я пішла, ну, буду художником на Андрії». А макбук дать. А макбука нема вже. А макбука вже нема на Андрії. Не можна, так? Так, як при розділі мужчинства. Так. Після розводу. Так. І навіть макбука нема, капець. Я щось, коротше, значить, розумію, що третя компанія, ну, якби просто так склалась, що за рік от вона третя, а мені все одне й те саме, я вже цю роботу знаю просто, ну, мене не надихає нічого, і надихають тільки гроші. А це ненормально. Ну, да. Ненормально не тому, що, дивись, якщо людину надихають гроші, і вона за гроші готова оце все хавати, і їй врешті-решт вона така, блін, як мені офігенно. Це бо супер, саме головне енергія, яку ти відчуваєш. Бо мені не так, в мене наче ті гроші є, але мені завжди на погано. Да. Коротше. І так я допрацьовую до грудня, і так завертаються там в компанії справи, що там, ну, реально, все не дуже. І я, а ще з'являється нова начальниця, коротше, яка, ми з нею дуже не сходимося, коротше, з характерами, максимально просто. Не буду вдаватися в подробиці, ми вирішаємо з компанією прощатися. Я дізнаюсь про це 27 грудня, і 30 грудня все, я вже як би це. А до цього моменту я вже почала якби трошки мількати десь, тому що потрешувала з Ясюшкою. Блогер достатньо відомий. І ми потоваришували, і я так, як я просто купила собі карти Таро, просто так. Того, що я... Все хотіла, відчула. Та, блін, може, всі дівчата купляють ці карти. Я не купляю. Ну, давайте так. Ні, я всі... потім розповім, що я не купляю. Я б купила. Не всі, багато хто. Це зараз популярно. Це правда, якщо правда. Раніше там вважали, що Таро — це гадання. Там якісь, так. Зараз у нас всі тарологи, всі там все. Нумерологи. Да. І що я? А що я хуже? Ні. Я купила собі колоду. І вже в мене десь було 1300 завжди підписників. А от завдяки Ясюшці трошки почало підростати, бо ми там з нею в ефіри виходили. Ну, мені здається, ви навіть тіпажом трошки такі от прям вже схожі. Ну, є таке, так, да, що може, вони схожі. Ми про позитив, там є Ясюшка, я теж так з такими установками живу. І, значить, в мене трошки там появилося підписників, наприклад, 1300, потім 1500, десь 2, там щось таке. Я купляю ці карти, кажу, дівчата, все. А, ні, я ж люблю астрологію, все, як всі, знову ж таки, дівчата. Тому що на цій речі, да, да. Теж говорили? Да. Я починаю читати всіх астрологів, яких я знаю, які роблять прогнози про повномасштабну, там нам вже казали, все, зараз блекаут, ми всі умремо як мамонти, засохнемо, замерзнемо. Такі рази лише. Да. І всім вже було страшно, дійсно хотіла щось дізнати. І я сама просто так читала всіх і робила саммарі. Ну, типу, я бачила, де вони співпадають. Сама плюс аналізувала, наскільки це реально там чисто своїми, якби,
критичним мисленням. Ні, критичним мисленням просто. Я писала дівчатам кожен вечір, там, що кажуть. Господі, прості, я це робила, так. А вони мені пишуть, Таня, це твої прогнози? Я кажу, які мої? Ні, ну... Але кажу, дівчата, я купила карти, будемо... Зараз будуть мої. Да, будемо з вами, коротше, заживемо. Я купила ці карти. А де купила? Та де? В інтернеті. А, ну, в смислі... Та, ну, да, усе вони, це саме... А я хотіла спитати, вони з тобою... От, завжди. Це вони? Ні, це вони отакі... От це самі перші мої. Самі перші. Да, це в мене вже лежить нова. І повішений, до речі, зразу достав. Ні, це дно колоди, бо я ще й так... Ні, ну, просто от повішений, я зразу. Я, коротше, їх купила, почала вивчати, реально. Mm-hmm. Тобто я не то, що там. Mm-hmm. І, коротше, якось воно ось просто... Ну, дивіться, ну, коротше, воно просто якось пішло. Так. Uh-huh. Да. Десь деякісь там ефіри з Ясюшкою. Потім якось там через неї з кимось познайомила, там ще мене хтось з кимось познайомив. Я нічого для цього не робила. Я тому, що корона обрала тебе. Блін, ну як приємно, капець. Реально. Ну, якби дивись, да. Ну, от, всі, хто знають, хто дотичний до мене уже в цьому блогерському світі, я всі скажуть і підтвердять, що я ні до кого не просила, нікого нічого не репостить, нічого не робить. Якось там трам-там-там, потім то. І, ну, але, звичайно, що саме великий бум, це все, коли були на болотах мятежі. Вадімчик Келлер, мій любчик, він мене запросив зробити кружочок для його телеграму. Я була саме в цьому костюмчику. Легендарний я, легендарний. На зйомку. Так, він як мой... Талісман. Я думаю, сьогодні вдіну, тож на початку буде 150 тисяч переглядів. Звісно. І ось ця карта, звісно, вона просто... Ну, дивіться, знову ж таки. Я її бачила навіть у політичних аналітиків. Так, мені писали, це також цікава історія, мені писали просто, ну, колишні чоловіки моїх подруг, які працюють там в Європі, мегафінансістами. Це не карта. Я читаю там цю обозрівателю, вона економічний там обозріватель, там, типа, вона, типа, фігню не репостить. У Білоніки, у Гордона, ну все, всі канали. Я своє время з Кім Кардашьян. Що? А я не знаю. Мене репостила Кім Кардашьян. Серйозно? Клас. Вона посіла в мене в запросах. Да? Да. А ти потім покажеш мені? Чи покажи, що? Я теж блогерка. Ну покажи. А я потім покажу. Ну ми повинні випустити. Зараз я не покажу. Давай. І оце, звичайно, що воно от в цей налипло. І от так от як, але я, чесно, зі своїми читачами, в мене не блог про Таро. Ні, не блог. В класичному сенсі. Це лайфстайл. Це блог про тебе. Да. А ти можеш бути корисна і в Таро. Да. Тобто я їм всім пояснюю, що я це захоплення. У вас, будь ласка, кожного дня є карта дня. Ви можете реально зробити в мене розклад, звичайно, що за гроші. Ну, типу, я безкоштовно це не можна робити. І після я досі не можу розгрести завали після того тих вихідних. Всі, ну да, ну просто, блін, дівчата чекають. Ні, ти просто облетіла всіх. Я, ну от, і от дивись, і всю земну кульку. Я дуже щира, і Вадим мене попросив, я йому зробила, віддала той кружечок. Ну що може бути? Ну що може бути? Я в телеграмі, в якому там 26 тисяч підписників. Ну люди подивляться, але що? Я це от, і знаєте, це ще, коротше, один приклад. А, я ж таки не розказала головне. Це один приклад, коли я почала помічати, коли ти за самоціль не ставиш. Коли ти йдеш за бажанням, коли ти реально робиш те, ну от своє призначення. Чи ти робиш просто да. Те, що тобі подобається, те, що ти любиш. Воно тоді збувається. 100%. Коли ти в такому стані, знаєш, типу, от 2018, коли до тебе приходила, і я знаєш, хоча добре, клас, мені хотілося, тобто я да, маяк вже був, що щось там от якось там туди-сюди, але мене так завжди коробило, що я на цій роботі, і я не можу стати нарешті блогером, і цей конфлікт внутрішній, він мене просто, ну, коротше, дуже хотілося, це ж правда. Дуже хотілося.
А просто коли почалась повномасштабно, як ми ж попрощалися з компанією? Так, да, от як ти пішла? А от просто взяла і пішла. Бо я просто... Просто зрозуміла, що тіряти вже нічого. Так, да. Скажу чесно, там, якщо хтось буде дивитись і може, хтось буде знаходитися в такому ж положенні. Я знаю, звісно, я зараз скажу, як мунтянь, встань і йди, це реально буде так звучати, але... Ні, це реально так і є, але не всі способні. Здатні. Здатні на це. Да. Тут, дивись, тут граничить між, як це, щас скажу. Я на дієті, розумієш? Ти не розумієш, я зранку готую собі сніданок, я молодець, в мене ПП, все добре. Вечером розживем. А ми розживем, а правильно, молодець. Мені хочеться бути красивою і худою, але я розумію, що якщо я не поїм, а мене ночі вб'ють, то все. Кому це воно треба? Я не поїла на повністю. Я підтримую повністю. Тому це таке баланс. 100%, 100%. Але свій стан, звісно, я ще можу, знаєш, сказати так, як там, слабоумие или отва, слабоумие или отва, трошки так, чому, скажу чому. Бо мене вже запитують, на які деньги ви живете. Тоді ти вже офіційно блогерка. На які деньги ви живете, да. І це також було важливе питання для мене, тому що я сама себе забезпечую. На жаль, реально, на жаль. Мені дуже тут написати, знаєте, відео такими буквами великими. На жаль. На жаль. Або три номера телефону, якщо вдруг раптом є в когось бажання отримати. Підтримати цей YouTube канал, або цей і чудовий Instagram. Будь ласка, зараз можуть з'явитись три телефони, або якщо не з'явитися, ссылка на банку. Ссылка на банку, ми залишимо, короче, посилання в коментарях. Відкриті до меценатів. Дивіться, ну, типу, реально тут на будь-який смак. Брюнеточка, блондіночка, апетитні форми, ну можна все... Ну, пантера! Да, пантера, да! Це леопард. Це леопард. Коротше, це для мене було важке питання. Я ризикнула. Я тупо ризикнула. Ну, по-перше, скажімо так. Ти поставила на зеро і виграла все. Я так десь це писала. Я десь це писала, що я поставила на зеро. Реально, я оце в новому моєму кружечку, коли навалилися підписники, там знайомства, я швидко просто зробила, швидко, щоб вони хоч якось зрозуміли, хто я, що тут не буде зараз вам колдуня в тіктокі, ігор 22, будь у нас ребенок, я така, не буде. Я таке не роблю, коротше. А я пропонувала Анюті по приколу це зробити. Ну, да, Боже, ну це, вони такі там душні, це просто жах. Понятно. Це хіба що от реально висміюватися. Ну, да. Я вийшла з нормальними грошима з компанії, тобто вони нормально ми попрощались. В мене був як подушка, да. Але з моїм смаком до життя ця подушка така пірінка. Це така подлокотничок, абсолютно. І так, зараз я вже заробляю з Інстаграма, я заробляю з Таро. Це, звичайно, не ті гроші, які я заробляла в великій компанії, але я чітко усвідомлюю, що це перспектива, і вона ось прям, ну це такий маховік, він закручується і далі буде більше, більше. Я прям навіть, ти знаєш, я про це взагалі не думаю, я спокійна. От, і тому що ти заробляєш через любов. Так, да, самоціль інша. Ціль цього всього – бути щасливою людиною, і я, блін, я зараз можу розплакатися, ну, коротше, трогательний такий для мене момент, мені 33 роки, я не можу сказати, що я ніколи не була щаслива, ні, це неправда, але от в цьому отсеки колеса баланса, де в тебе реалізація, такою щасливою я не була ніколи. Я, ти розповідаю, в мене мурашки йдуть. У мене теж мене мурашки. Реально, yeah. Ну, бо це все від серця, сьомий місяць зараз іде такого активного блогінгу, тобто я в грудні, 30 грудня звільнилась. І ось це зараз сьомий місяць. Ні дня я не пошкодувала. Я не переживаю, я знаю, що будуть гроші там дуже скоро, вже дуже скоро вони будуть. Блін. Я знаєте, що вам хочу сказати? Я
я жити почала. От, я завжди не любила літо в Києві. Угу. Я завжди, я дуже люблю Одесу. Я рік прожила в Одесі, 2021 рік, це був от також один з найкращих років мого життя. Просто поїхала туди, бо я хотіла. Круто. Просто за своїм бажанням. Тоді ж це була удаленка, і я своєму босу сказала, що можна я прям в прямому сенсі дуже далеко буду. Я прям не буду ходити на роботу. Ну, а ми, ні, тоді всі з дому працювали, а thanks God, тоді були літаки. І коли мені потрібно було, я просто швидко собі літала з Одеси. І... я не любила літо в Києві. Чому? Я тільки в цьому році зрозуміла. Так. Бо в мене його ніколи не було. Бо з 20 років я працюю. Ти на роботі його проводила. І це був офіс. Я їхала в душному таксі на роботу, коли раніше там в метро, зараз на таксі. Я їхала, мені жарко. Ці тупорилі зустрічі, ці коли, мітінги, колеги. О, просто я, ну, от... Якби, ні, колеги, якщо раптом хтось буде дивитися, я, в мене зі всіма, до речі, класні стосунки. От реально, я зі всіх... Справа не в вас. Ні, я зі всіх компаній реально йду в класному, от, з класним як, співвідношенням, з багато з ким там, ну, добре, не багато з ким, з кожної компанії люди, з якими я досі там товаришую. І, коротше, да, я не бачила того літа. Я на роботі так впахувалася, що я приходила додому, я лежала на дивані, і просто що, і мене дратувало, що жарко, і все, що мені потрібно, це кондиціонер. Коротше, я, дівчатки, а це ж, коротше, такий Київ красивий. Я хожу, от я своїй подругі найкраще кажу, Аліска, привіт, ти точно будеш дивитися. Я кажу, я не можу нажитися. Я не можу, в мене, я не можу, ці каштани, золоті, піони, значить, бузок, троянди, те саме, цей еспресотонік, якого ніде немає в Європі, люди, я така, типа, хупа, і посередині дня я сижу, там, обідаючи, спілкуючи з тобою, снідаючи. Я така просто думаю, боже, ось де воно життя, хіба, да, ховалось. Хіба це так можливо? Ну, коротше, я вам що хочу сказати. Мрійте. Як та фраза, знаєш, я кажуть, коли думаю, лежи в сторону мрії. Да, да. Це реально, я лежала в сторону ти мрії. Ти хоча б лежи. Я реально лежала в її сторону. Я завжди я думала, як. Я нещодавно, знаєте, це нагадування в Інстаграмі? Да. Коротше, вилізає мені нагадування, вилізає. Клас! З вами зараз спілкується менеджер з комунікацій великих міжнародних компаній. Вилізає. Вилізає. Угу. Це минулим, Танюш. Ти вилізала це 30 грудня. Да, все. Да, вилізає. Добре, я вилізаю, значить, коротше, з'являється. Можна, будь ласка, тяжкі, просто дивлюся, а машини евакуатором просто грузять і вже цього. Так, чи так, мені так жаль, шкода і всіх завжди. Мені теж. Я вже зі всіма своїми друзями сюди переїздила, да, забирали. Да. Мені так шкода, капець. Якби ці гроші ще йшли в... кошт міста. На ті дороги, які ремонтували. То ладно, але не будемо зараз. Це інший випуск. Так, буде інший випуск. Да. У дівчат вони поспілкуються з кимось там з політики. З кимось транс. Так. Да. Ви запросили. І, коротше, з'являється це нагадування. 2021 рік, я в Одесі, значить, я працюю, все. Ну, і я просто, ну, ми ж забуваємо. Я, значить, в мене тоді. А, ні, от в мене тоді вже було 1500 підписників, бо я в Одесі спасла кота, коротше, врятувала. Mm-hmm. Мене там вся Одеса зарепостила цього кота. Там була така дуже смішна історія. І уявляєте, вилазиться сторіс, я там в спортзалі, і я така, у мене таке серйозне лице. Я кажу, звініть, мої дорогі, я спілкувалася тоді російською. Звініть, я пропала несколько днів з Інстаграма. Я не можу ніяк прийняти, зрозуміти, куди, чому я йду не туди, чому я не розвиваю блог, а у мене такий ступор. І ні, це все серйозно було. Ну, типу, поняла, в мене мені. Ну, я розумію. Я сижу, я така думаю, а ти зараз? А ти тоді, ну, це так прикольно, а ти тоді це хотіла.
Да. І ти, я повернулася в цю точку, я прям згадала ці почуття відчаю, коли ти думаєш, що нічого не буде. Коротше, дивіться, рецепту магічного немає. Виходить так, що основним пушем... А, та я так і не сказала. Було страшно через гроші, але просто, як сказати, довірилась Всесвіту. Да. Я зрозуміла, що окрім як зараз, немає іншого часу, особливо от це сильно повпливало повномасштабно. Ти сьогодні є, завтра ракета і тебе немає. Да, да. А я Макдональдс не поїла, а я блогеркою не стала. В смислі, я вам тоді... не купила. Ти що? Наша... Слухайте, я... А для чого ми живемо? Я прям впевнена, що люди повинні стремітися прагнути. Прагнути? Прагнути бути щасливими. Так. Оце прям задача наша. І розуміти, що для тебе щастя. Так. Бо для тебе одне, для тебе так, інше, а так, для мене 100%. Я коли своїм друзям кажу на день народження тост, я завжди кажу, нехай оце щастя, яке для тебе складається з твоїх пазликів, буде от саме твоє. От і, коротше, так воно якось все тра-та-та. І в мене ж там вже майже 10 тисяч підписників, але я вже, звісно, звичайно, що чекають за 10к, бо я вже задовбалася. Друзі, якщо що, ви просто обов'язково підпишіться на Танюшу, зробимо їй 10к і відсвяткуємо. Так, знаєш, хоч зараз до мене співпраця почала приходити набагато раніше, зараз. Зараз тренд мікроінфлюенсерів, і люди розумні, бізнеси, вони розуміють, тому що тут 100% органіка, в тебе залученість, тебе люблять, тобі довіряють, бо ти якби близький. Скажи мені теж 100% органіка. Ну, блогер. Це в тебе. Да. Ні, я просто кажу, що не... Да. Ти розумій, я теж в цьому тренді. Да. І приходить, почали набагато раніше. От мене, не пам'ятаю, скільки було підписників, коли з'явилася Алла Клібініцер, якщо ти дивишся, я тебе обожнюю, план Д. Ми зараз йдемо на обід. Зараз? Серйозно, Сонечко? Поздоровиться хоча б. Так, я заїду 100% попривітатись, тому що... Це буде сюрприз. Ну, Алочка, потім вже... Клас, так прикольно. Алочка просто краш і моя лав, того що... А з Алочкою я теж познайомилась на своєму бранчі, який я організовувала. Я пам'ятаю, як вона прийшла і каже, от, ну ми познайомилися, каже, от ми хочемо зробити... Дуже орієнтовано жіночий салон епіляції, воску, депіляції, воску, воск і цукор. Я кажу, ой, клас, клас, звичайно, я стала їх клієнтом, воск і цукор, я ходила на віск. Почала ходити, кажу, Алла, треба лазер, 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 лазер. Вона така, вмовила, давайте лазер. Я ж почала до них на лазер ходити. Тоді кажу, Ал, треба щось робити для тіла, манікюр, для тіла, манікюр, для тіла. Манікюр вже є, карти далі не буду розкривати, але Алочка, ми тебе дуже любимо. Дуже сильно. Ви просто дуже важлива частина українського бізнесу, яка формує б'юті-ринок. 100% і дуже така осознана. Свідомо. Свідома, екологічна. Да, ну, коротше, да. Я завжди Алі це кажу, вона це знає. Вони до мене прийшли, ще я була прям зовсім трішки. І, коротше, чекаю 10к, чому кажу, що так, мікроінфлюенсер, це зараз помічають тебе все, але психологія цифри, вона все одно існує. Для когось ти, поки в тебе нема 10, скільки така? Я чекала 10. Я тебе розумію. От для людей воно працює, все одно працює. Хоч і ми розуміємо, що це не так, але такі прості штуки, вони залишають. Зразу ти так заходиш на сторінку і бачиш, оп. Вже там 10, там стільки така. Так, так, так. Зараз буде реклама симетрії. Що я хотіла ще останнє сказати про мрію, про цілі? Дуже надзвичайно багато отримую в Direct, і в мене просто він тріщить. От вони сильно цінують, і хто мене знає вже з підписників в житті, з читачів мені так більше подобається казати, хто мене знає з читачів в житті, бо я робила один сніданок і скоро буду ще робити. Я всюди однакова.
Я прийду до Алли в Пуанде, і ми будемо там просто останній педикюр, коли я прийшла в симетрію. Просто ми так от Алла простояла півтори години на педикюрі, ми просто не могли відлипнути, просто припинити розмовляти. Я така сама з підписниками, я така сама у Вадима Келлера в каналі, я 100% така сама зі всіми великими інфлюенсерами, з якими я познайомилась, і вони це сильно цінують в мені. От вони дуже цінують, що я справжня, да, жива, справжня. Це має бути базова якість людини, завжди бути тим, хто ви є. Тому що якщо ви прагнете, це моя думка, в соціальній мережі і бути відомим в медіа, камера неймовірно передає брехню. Якщо ви десь збрехали на грам, камера покаже це на 100 грам. Тому от які ви є, такими й будьте. Краще показувати себе трошки гіршими, ніж ти є насправді, ніж трошки кращими, ніж ти є насправді. Ти знаєш, я повністю погоджуюсь. Я навіть я навіть не можу. От коли в мене якісь, як у всіх людей, якісь особисті там штуки, які сильно впливають, там, да? Я взагалі не позитивна людина в сенсі, що я от буду там мене будуть бити, а я скажу клас, супер, це мені доля так сказала. Бийте мене, будь ласка, ще. Ні. Я ще, по-перше, таке, що я. Все правильно. По-перше, я весь випуск отут ні разу не матюкаюся. Знаєте, як мені важко? Я не можу. Ну, це все-таки Ютуб. Я, по-перше, одразу ставлю на місце, але не про це. Мені коли погано, я так і кажу. Сьогодні особисті якісь штуки. Настрій такий. Да, я показую, яка я є. Я не вірю в постійний позитив і навіть... Не те, що може нічого не трапитися, просто в тебе сьогодні фаза луни, ПМС, і ти така тендітна і нещасна, і ти хочеш сьогодні поплакати. Все, а сенс оцього, я вважаю, що Інстаграм наробив багато фігні в житті. Нас іспортив, якщо москвичі іспортив квартирний вопрос, можемо це вирізати. Ну, це Булгаков, блин, це класика. То наше покоління реально спортив Інстаграм. Всі... Тому що казатися не буде. Да. Тому що ніхто не бачить, вона така з дитинкою своєю йде, любить, цілує, а потім хватає цю дитину після камери, розумієш, і так її лупить на той вулиці, а потім і в сторіс вона мама года. Мама двох. Мама щаслива, а мама двох. Да. Або ці всі пари, які ми, да, вже є багато, є багато вже прикладів, і тих, я не на кого не підписана, крім Даші Квіткової, вона мені просто дуже красива, я не можу, обожнюю. А інші всі, я нікого не дивлюсь, але, звичайно, що інфополе, все, скільки оцих історій, коли вони оце там, пара годів, не пара, потім він виходить на всі ютуби, розповідає про неї таке, і добре, що я за ним не слідкую. А вони виходить, що там взагалі в них повна срака була весь цей час. А в Інстаграмі в нас заніжена експозиція, ми щаслива сім'я. Це впливає на людей. Люди зчитують, люди... Люди, мені здається, ще заганяють себе в депресію, тому що вони дивляться. Вони не такі. Боже, як класно. І це стосується всього. Все. Стосунки, зовнішності. 100%. Того, що ти, не знаю, одна там в 30. 100%. Якось в моїй рубриці, я по понеділкам роблю рубрику «Питання до були до кави, зараз до матчу». І мене якось дівчина запитала, чому ви не розповідаєте про особисте. Я зробила таку наступну відповідь, типу, я не розповідаю, тому що не те, щоб я приховувала, просто я вважаю, що це не моя зона відповідальності бути рольовою моделлю в особистому. Да. Але я запитала, що вам цікаво? Щоб написала відповіді. І дівчата, звичайно, там хлопець, сім'я, в плані батьки, мені це сподобалось. Але почали писати такі повідомлення, і я прям відчула на собі відповідальність зайнятися цим питанням. Типу, а чи
А чи не боїтеся залишатись одна? А от чи комфортно вам в вашому віці бути без чоловіка і дітей? І все в такому роді. І я хотіла кричати, дівчата, ви маєте, і чоловіки, ви маєте право на все. Бути одними, бути в парі, заробляти, жити за рахунок іншого, проявлятись, не проявлятись, бути таким, яким ви хочете. Головне, що вас має хвилювати в цьому житті, наскільки ви щасливі. 100%. Все. Ти знаєш, я навіть, ну от, якось так не то, що я не буду зараз робити з себе святу, яка ніколи нікого не обсуждає. Ні, це неправда. Це неправда. Але... Клуб желч. Да, але обсуждати, перемить кості, там, когось... ну, обсуждати, окей, хай буде так, там, з подружкою своєю. Ну, камон, хто це не робить? Це роблять всі, давайте чесно. Але не засуджувати. Так. Я... Хочеш, та от реально будь любим, як на кураж базарі кажуть. Якщо ти не порушуєш закон, не знаю, це не впливає на життя безпеку іншої людини. Хочеш, будь таким, як ти хочеш. Хочеш працювати в OnlyFans, пожалуйста. Будь ласка, як пам'ятаєте на початку війни, що було ТРО OnlyFans? Скільки дівчата задонатили на секундочку, да? Хочеш бути там, не знаю. Ходити в недільну школу. Да, і сповідатися. Хочеш з суботи гуляю в неділю в церкву. Да, ще as you wish. Реально, я прям хочу, щоб лейтмотивом, я сподіваюся, що я зв'язно розповідаю, тому що я дуже часто перескакую, поняла? Я хочу, щоб лейтмотивом всієї цієї історії, нашої з вами зустрічі і цього сніданку, залишилось головний меседж, що мене особисто до всіх цих змін вело відчуття, жага, щастя. І оцей пошук, він в мене був, я вважаю, довгий, чесно. Це правда. Він не швидкий. І зараз в мене Інстаграм не розвивається, там, що прям... Тому що він розвивається. Да. Я зі сторони кажу. От так. Да? Да, достатньо? Да, ну, в мене є, зрозуміло, просто приклади ще там швидшої історії. Звичайно, нас завжди буде драйвити більш ідеальний сценарій. Але от якщо просто зі сторони, коли я тебе знала тоді і те, що я бачу зараз, ти дійсно прямо в геометричній прогресії. Дякую. Але, типа, знаєш, ну от це роки були. Хоча всі ці роки я не можу казати, що я щось робила для цього. Я так вела Інстаграм для себе, але хотіла завжди. А от почала прям робити, коли в грудні звільнилась і сказала, все, я ризикую, я реально ставлю просто все на зіро і йду сюди. Отут я вже почала робити. І да, за, в принципі, непоганий результат. За 6 місяців 10 тисяч підписників – це ок. Але це реально я хочу сказати, щоб люди, які будуть дивитись, запам'ятали і не здавались, ну реально, це звучить так популістськи зараз, але, блін, я колись також дивилась такі там відео, там, знаєш. Ну мене надихали. І дійсно надихали до... і спонукали до дітей. Нехай буде. Якщо я хоч когось надихну зробити те, що ти хочеш, блін, ну просто fuck it, оці всі соціальні норми, стандарти успіху, да? От в тебе там класна робота, в тебе там класна зарплатня, ти там, не знаю, CEO, CFO, чи, не знаю, там якийсь ще COO, неважливо. І ти там заробляєш 10 тисяч євро, не знаю, наприклад, тебе там стабільна робота, в тебе класний соцпакет, автомобіль, жінка, дитина, все, ти успішний. А на вихідних жити не хочеться. А потім самогубство в 43, розумієш? Та нахіра кому потрібна твоя ця статус? Ти краще йди по кавунчику карвінгом займайся, якщо ти вирізай ліпи з глини. І будь щасливою людиною. Нещодавно знайомий мого знайомого, він все життя пропрацював в політиці,
Він все кинув, відкрив гараж і тупо круто сам машини. І йому це круто. Я вважаю, що такі люди, як ось цей мужчина, і от може там, де, там, напевно, там, дай Бог, це буду я також, бо знаєте, що залишається такі, вже менше, але залишається страшок, що там не ви, ну все одно воно є. Завжди все одно це прищитує. Да, що воно там щось десь не вийде. Я там, не знаю, залупую сторінку, я там, ну ще, ну коротше. І я вважаю, що такі люди щасливчики, чесно. Я знаю людей, які все життя живуть і страждають. Люди, це класні люди, вони легкі. От знаєш, Танюш, ти коли прийшла до Таро? Ну, плюс-мінус, десь рік вже є? Ні, немає, немає року. В листопаді чи в жовтні. Кажуть, що ті, у кого є в карті народження, прогностика до езотерики, якщо вони до неї приходять, неважливо, просто для себе чи діляться нею зі світом, то всі абсолютно їх сфери життя починають рости з геометричною прогресією. От я до езотерики прийшла, я давно до неї йшла, я з різних сторін приходила, я перепробувала із серії, ну майже все. І от зараз я закінчила перший курс по, хотіла сказати, по Таро, по нумерології. Та. Я в захваті, я вже проводжу консультації, і це дійсно працює. І мені дуже кайфово. От я вибрала собі напрямок, це фінанси. Звичайно, в ході консультації ми пройдемо там різні аспекти життя. Але мені драйвить особисто мене, і я хочу цим бути корисно іншим, пропрацьовувати саме в фінансове питання. Тому що я розумію, де це заховано в карті, як це розкрити і що зробити. Бо цим я займаюся все своє життя. І я себе вивчила від А до Я. Я розумію, які методи працюють в одному, іншому. Плюс моє захоплення астрології теж мені дало якусь базу. Звичайно, так. Я просто, я від цього так кайфую. І тому мені здається, що твоє Таро також от... Розкрили твоє... Це точно важлива така точка в цій історії. Я кажу це постійно в інстаграмі, що ні, я не буду робити блог про Таро і от ставати там супер таролог Тетяна. Да. Все ж таки мені багато що я розповісти, там я ділюсь, як я там худну, як я худа, чим я харчую. Да. Є кар'єрний успіх. Я все ніяк просто не дійду до а він потрібен. Без, ну, мені здається, це може просто ще в мене відгуки минулого життя, бо я звикла все ж таки до структури, до логіки. І в мене от такий список накопичило, що я хочу розповісти, але не заструктуризувала ще цей контент-план, бо людям цікаво дізнатися і про кар'єру, як так, і там людям все да. цікаво. Ти Ютуб, пам'ятаєш, що ти дивилася? Да, пам'ятаю, в 2018-му ти мені ж це казала, але Світ, ну, я в тебе, я знаю, дякую, вірю, Люба. Я спокійна. Дякую, Люба, я просто, знаєш, хочу зараз хоч там трошки вже так за... закріпити да, Інстаграм. Але про Таро, я знаю, що почала помічати, в мене, ну, в мене і в Інстаграмі багато відгуків там, про позитив, що я їх надихаю, що вони дивляться сторіс і там далі хочуть жити, що я там чесна. А, ще вони дуже багато, от я, до речі, вас хочу запитати, не знаю, дивишся ли чи ти мою сторінку. Мені багато пишуть, і я вже навіть почала загубити сенс цього слова. Так. Мені вони, це найчастіше. Ви така харизматична. Що це таке? Я тобі вже відповідала. А, це, я тобі вже так. Ми ж тобі говорили. Я тобі сказала, що це людина. Я зразу на прикладі поясню. От якщо взяти будь-яку людину і посидити в пустій кімнаті, ну, білі, сірі стіни, неважливо. Є кімната, є людина, є телефон, і вона щось розповідає. Mm-hmm. От харизматичну людину можна записати 8 годин лекцій, і ніхто не зможе відірватися. Якщо у людини немає цієї магнетичності, магнетичності, то ти, які декорації не клей, це послухай 2 хвилини і виключить. Добре, я зрозуміла. Ну, типа, я реально просто мені це в себе закохуєш. Це Грегор, який притягуєш. Господі Боже мой. Ну ти верховний жриць, ти ж. Я ну, мені це за життя казали. Імператрицею. Трійка, да, в мене в дні народження імператриця. Мені це казали за життя, але знаєте, ну, по-перше, не так часто, тому що, ну, типу, ну просто спілкування, там робота.
А я прям стала, ну, я прям трошки запуталась. І я опитаю зараз у нас. А якщо говорити з моєї філософії старої нумерології, імператриця, імператор, верховна жриця. Так ти... Ми так трошки зібрались. Трошки зібрались. Я так шабаха момить. Це клас, клас прям. Мені одна подружка ще сказала таке прикольне слово. Вона характеризує цю харизматичність. Вона мені сказала, ти манкая. Це не про кашу манку. До речі, якщо ти мені напишеш свої дати, я подивлюсь, бо в нумерології прям є показник. Ні, не періоди. Показник в квадраті Піфагора, що вказує на манкість. Добре, звісно, тобі дам взагалі без питань. Так, почекай, не збилась. Ти манка. Манка, так, да, я манка. Це правда. Ні, до цього Інстаграм. Люди щасливі, хотіла сказати щось таке. Хотіла, ти, напевно, хотіла. Давай тягни карту. Да. Давай. Давай для підписників. Давайте для дочів каналу дівчат так. Сьогодні абсолютно безкоштовно. Зараз буде карта для тих, хто давайте так. От ви будете дивитися цей випуск. Ви отримаєте цю карту, і нехай від моменту перегляду ця карта вам буде для вас на місяць. І ви от. Отримати такий орієнтир про своє внутрішнє становище. Так, да, підказку. Карта підказка, так, карта орієнтир. Давайте, нехай буде щось хороше. Класна карта, нормальна. Люблю її. Пас жезло. Дивіться, цей місяць для вас. Плануйте щось нове, рухайтесь вперед, у вас достатньо жаги всередині. Це також карта про, знаєте, таке сексуальне притяжіння. Це не найпотужніша карта, але про це. Тобто, можливо, от така енергія у вас може бути в цьому місяці. Це йти вперед. Ну, це, знаєте, от жезли – це запланувати і почати от рухатись в бік свого плану. Тому клас. Ось, будь ласка, це дуже класна карта. Не можеш іти, лежи. Да, не можеш іти, лежи в сторону своєї цілі, мрії. Хорошо, що не випала башня. Вже скажіть спасибо. Ася, давай для тебе. Можеш запит якийсь? Ну, давай просто. Давай. Запит, а потім камера виключить, якщо що. Інтимну обстановку. Так, Аня, давай для тебе карту дня. Карту. Я чи не місяць? Та давай... Давай ти ж. Давай липня. Карта липня. Давай карта липня. Ну, що будеш чекати? Тебе вже там... Связь, я тобі три карти зроблю липня. Давай. Так. Ну, хорошо зайшла, так? Не знаю, що сподивимося. Клас. Карта гарна. Да, я хочу. Це класична. Давай. Це класична. Так, я знімаю прямо сам. А, да? Казати? Дивись, в тебе. Це мої карти дня. Карти на липень. Дивись, класні карти. По-перше, все буде по-чесному, так як скільки ти вкладеш, стільки ти отримаєш. Будь справедливою до всього, що тебе оточує. Врівноважуй свої енергії. Я тобі зараз потім добре. Врівноважуй свої енергії. Мудрість – це те, що буде тобі присутнє. Але, незважаючи на це, ти залишаєш в собі енергію такої рішучої, місцями така, ну, жорстковата можеш бути. То ти така, знаєш, ти чесна, ти справедлива, свого не пропустиш, якщо потрібно, поставиш на місце. Це ми кажемо просто про сабетійність, про твою енергію. Клас, місяць подій, місяць зустрічей. Це, ну, почекай, ні, тут не випало прям так прямо. А я така, знаєш, не собі так подумаю. Я тобі зараз витягну з іншої колоди, з нової про кохання. Тобто зустрічі, люди активно. Да. Тут можна сказати подружки, але ні, не тільки подружки. Це застілля. Соціальне життя. Да, соціальне активне життя. І
Це класні енергії, ну реально класні енергії. Все, що запланувала, роби, будь... Ну, рішучість, я все-таки пострижу кори. Да, будь ласка, рішучість, можеш стрити кере, але не забувай подумати, тому що правосуддя все ж таки Венера. Та, блін, дівчатки, мені просто по нумерології треба навчитись робити вибір. От, типу, зробила, все, люблю цей вибір. Да. От я не можу, я 8 років жила з кори, зараз я... Мені здається, нам прийдеться другий випуск. Та вообще, не питання. Я трошки відпустила, ну блін, ну класно, можна зібрати, все, ну блін, мені ж хочеться така репа. Все ж таки, я маю сказати, знаєте, я тут буду цим... Медіатором? Да. Правосуддя. Таймінг-менеджер. Так, так чи інакше, ми все одно обмежені в часі, в тому часі, який мають наші глядачі. Тому ми просто дуже-дуже-дуже дякуємо вам, що ви дивились. За класним настроєм, харизмою, таро розкладом до Танюші. Дякую. Підписуйтесь, звертайтесь до нас за Нютою, за естетикою, інколи теж за класним настроєм, за всім іншим, що ви знаєте. Соціальний. Від себе скажу, так, що зі Світланою знайома дуже давно і нікого не дивлюсь про Київ. Ну реально. Так, як подає Світочка, дівчата вже разом, з такою красою, вишуканістю і естетикою, от реально тільки дівчата. Дякую. І я думаю, я сподіваюся, Танюша нам не відмовить, ми обов'язково через якийсь час знову зустрінемося і поговоримо. Я тільки за, я не буду запізнюватися, я вам це сказала, я вам пообіцяла, я не буду запізнюватися, Господи, Боже. Все, дякую. Дякуємо вам. Дякуємо вам.